Я тут пристаю до всіх з одним і тим самим запитанням. Яким ви бачите майбутнє України років за 10? Так? Яким я особисто бачу? Ми такі самі, об'єднані, згуртовані, демократичні. З етичними принципами, з власними переконаннями, з сильними переконаннями. І головне, щоб кожен був небайдужим, мав власну думку, яку би він хотів захистити, яку би він прагнув захистити. Це моя думка. Дякую. Що скажете? Ну, я бачу, майбутнє буде гарним тоді тільки, коли оці всі кучмівські совєтського происходження старі політики підуть. За 10 років підуть вже. Вороваті оці. Тобто прийдуть вже нові, з новими поглядами, які більш по-державницьки мислять люди. Що, все від політиків залежить, хіба? Залежить, бо, тому що ця звідки вони візьмуть? Правляча кліка, яка зараз, вона просто мислить старими категоріями, вона мислить тільки як награбувати. Тобто, перше завдання – треба позбавити державу спочатку від таких політиків, котрі точно ведуть нас по шляху азіопському. Тобто, треба привести політиків, які будуть все-таки хоч краще трохи налаштовані. Ну, а мета у нас буде якась? Уже ж політики. Політики – це політики, ну, вони це завжди такі. Тобто, а мета у нас буде якась? Мета, тобто, все те, що від нас залежить. Привести необхідних політиків, по-перше, а потім розбудувати громадянське суспільство, розбудувати громадянські інститути з подачі тих же політиків, щоб з ними знайти консенсус, щоб ми могли контролювати політики. Тобто потрібні такі політики, щоб з ними можна було про щось домовлятися, йти на консенсус. Щоб ми, могли контролювати владу. Щоб у нас була потужна опозиція, щоб нас працювали закони. Навіщо нам опозиція? Навіщо нам контролювати владу? Для чого воно все це? Опозиція завжди потрібна. Для того, щоб була альтернатива. Дякую. І потрібно, дякую, ще важлива річ, щоб у нас працювали закони. А для того, щоб у нас працювали закони, потрібен порядок в тому плані, щоб люди, які відповідають за те, щоб всі соблюдали закон, щоб вони були, по-перше, відповідальні перед суспільством, а не перед тими, хто їх призначив. Я маю на увазі прокурори і там прочі. Хто ще скаже? Хто головне його обняв? Хто може головне? Що ви думаєте про майбутнє України? Ось так. Давай сюди брати, так. Це саме краще місце. Будьте здорові тоді. А ви? Я сподіваюся, що це вже, ну, прийде, по суті, вже наше покоління буде основним, вже наступне покоління буде підходити. І це все люди, які виросли в незалежній країні, це люди, які готові боротися за свою свободу. І якщо ми будемо готові боротися за свою свободу і менше переживати за свої за свою власну шкуру, ну то будуть не страшні ні погані політики, ні Беркут, ні нічого. Ну, а мета у нас є якась? Мета – це справжня незалежність, а не на папері. Це щоб Україна себе могла забезпечити, в принципі, всім необхідним, щоб при владі були люди, щоб при владі були українці, щоб при владі були патріоти. І щоб вони приймали рішення на користь України, а не проти неї. А якщо будуть патріоти, то все, ми будемо жити краще? Звичайно.
Добре, дякую. Що ви думаєте? Я думаю, що через 10 років Україна буде втягнута в глобалізаційний процес. Тим не менше, українці не втратять своєї самобутності і зв'язку свого. Де б вони не були по всьому світу, буде консолідація, як і зараз є. Але Україна обов'язково буде в якомусь глобальному об'єднанні. Це моя думка. А навіщо це? Навіщо нам об'єднання? Це такий світовий тренд зараз. Ні, ну воно ж мету якусь має. Можна я сказати. Звичайно, має. Я хочу жити в Європі. Я хочу мати один паспорт. Я не хочу мати два паспорта, закордонний і паспорт громадянина України. Я хочу брати свій закордонний паспорт, викинути його сюди і спалити. І взяти єдиний паспорт громадянина України, який дає мені право не стояти в черзі за візою, щоб поїхати подивитися моєї улюбленої команди «Динамо Київ» в Європу. Сісти на електричку і поїхати і подивитися, або посісти літаком. Я хочу нормальний бензин для своєї автівки. Я хочу нормальну воду в мою квартиру на Печерськи. Я хочу їсти нормальну їжу. Я хочу, щоб у нас були європейські стандарти, щоб ми розуміли, що таке Європа. І я хочу, ми самі режисери, і я хочу, щоб моє кіно, яке ми відправили на Берлінале, показали, і ми виграли все, тому що ми зняли художнє кіно, яке, сподіваюся, 200-річчя Шевченка, яке показують на європейських фестивалях. Тому що для мене європейська думка – це дуже важливо, тому що більшість людей, які поїхали звідси, туди, вони не повертаються. Вони щось знають, а хто повертається, вже дивиться по-іншому. І вже каже, не був. І мені шкода тих людей, які це не бачили. Тому що в нас є 70% населення, які не знають, що таке Європа, а тільки чули і бачили по телевізору. І от в мене є мрія, щоб вони раз побачили, аніж 100 раз почули. І я сьогодні буду, я вже тут п'яту ніч. Ну, тобто ми з Києва і ми допомагаємо їм. І мені дуже приємно, що коли просили на Євромайдані там прийти нас звідси, щоб допомогти, поки їх міліція штурмувала, ми приходили. І мені дуже файно, приємно, що коли політики побачили, що тут Майдан без політики, і всі ходять в Європу, вони зрозуміли, що не треба ніякі прапори. Треба підняти просто свій прапор України, яким я пишаюся. І сказати, ми центр Європи. І саме цікавіше, що центр Європи знаходиться в Україні. А в якому місці, ви повинні всі знати. Це є Закарпаття? Ні. Так. І якби моя бабуся з центру України. Ну, тобто я сам з центральної України. І моя бабуся виросла в селі, де це центральна Україна. Вона померла від радості, що ми стали незалежні. Я не маю проти нічого проти Росії. Вона файна країна, тому що там 70% українська діаспора. І дай Боже їм здоров'я, натхнення її будувати і про нас не забувати, і з нами товаришувати. Але не за якісь уявні мільярди, трильярди. Я хочу, щоб ми жили по-європейськи. Дякую. А ви що скажете? До строків не згідний і вважаю, що місцеві Євросоюзи треба брати. Такі речі, яких варто позбутися, але для того досить просто змінити, застосувати законодавство, скажімо, як прибавити. Ну а мета у нас якась, мета України є якась? Так, диви. На 10 років стратегія, наша мета. До чого ми прагнемо? Що ми хочемо бачити в Україні за 10 років? Кожна людина прагне, напевно, для своїх дітей і для себе бути забезпеченим, не залежати від прим начальника та більше керівника іншої держави і від власних дурнів в своїй державі. Так. В Європі зараз не дуже солодко, і за того великого потоку мігрантів, які поїхали туди. Я був в Європі, я знаю, про що я балакую. В Німеччині дуже багато турків, в Португалії дуже, в Алжирці дуже багато, у Франції. Але вони трошки теж думають і дивляться зараз на центр України, і дивляться, і вони зараз всім розривають до того, що якась країна, центр хоче бути в Європі. Ми даємо йому стимул для поштовху, для нового, як би сказати, бар'єру життя. Ми даємо як серце їхнє, ми дали їм новий імпульс. І я вірю, що ми можемо і на щось змінити краще. Дякую.